Суд залишив без розгляду клопотання прокуратури про обрання Петру Порошенку запобіжного заходу про закінчення досудового розслідування у його справі. Таке рішення сьогодні виніс Печерський суд Києва. П'ятому президенту України інкримінують, що, будучи президентом України в 2018 році, шляхом видання явно злочинного наказу, він схилив голову Служби зовнішньої розвідки Сергія Божка до перевищення ним влади і службових повноважень і спонукав його до призначення своїм першим заступником Сергія Семочко. Судове засідання не обійшлося без скандалів. Ще зранку по дорозі до суду Порошенко штовхнув камеру журналіста. Відео інциденту опублікувало видавництво «НК+» у Фейсбук. А в перерві судового засідання із натовпу в Порошенка жбурнули пачкою фальшивих доларів.